Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 травня. Сьогодні у випуску. В 6 Суми перевізники сміття прибирають місто у 4. Інтелект Капітал Сумщини, науковці та дослідники області готові допомагати місцевій владі. З агітацією, але без бруду. Виборчі перегони характеризують представники сумських громадських організацій та політичних сил. 12-та маршрутка ходитиме містом до опівночі. Встановлені провайдерами системи інвентаризують, а перевізники сміття прибирають місто у 4. Про це та інше йшлося на параді нараді міського голови Сум. Маршрутний автобус номер 12 курсуватиме містом до 12-ї ночі. Відповідне рішення прийняли у міському відділі логістики. Іменно з того району до центру – це один маршрут, який має змогу здійснювати перевезення до цього часу. Там у нас таких два – 14 і 12. Ну, 14-му там пасажиропотоком менше, а тут… Ну, раніше в них не було до нуля? Ну, вони їздили до 23-ї. Тепер офіційно, так? Да? Офіційно, скажімо так, вони їздять до 10-ї, а так от, якщо є можливість третю зміну організувати. А ось оператори кабельного телебачення та інтернету мають відновити пошкоджене майно в будинках сумчан. Треба провести інвентаризацію встановлених оцих провайдерами всіх систем і подивитись, в якому вигляді сьогодні будинки. Вони повинні відшкодовувати відповідні витрати і не тільки ремонтувати, вони користуються цими мережами. Це по-друге, а якщо говорити про якість і ефективність, то ви кажете, там все нормально, Тетяна Васильівна. У мене, наприклад, у будинку не все нормально. Я бачу, як на 9-му поверсі всі чіпучки кабелів пробиті через чердак, вибиті всі вікна, запущені потім наверх, поламані оці перила і проводяться в інші під'їзди. В мерії звертаються до сумчан з проханням не встановлювати супутникові антени на вентиляційних мережах, що є грубим порушенням правил техніки безпеки. Сміття у Сумах вивозять 4 компанії, вони зуміли нормалізувати санітарний стан у місті. Особливо активністю вирізняється компанія «Сумбуд Капітал». Підприємство працює в усиленому режимі, мусор вивозиться в повному об'ємі. Сьогоднішнього дня ми почали покос контейнерних площадок, як і обіцяли. По вашій просьбі, в районі Тяглового моста ми поставили баки на водний порядок, мусор вивозиться кожен день оттуда, проблем ніяких немає, якщо його оттуда вбирати, кожен день. Водночас «Сумбуд Капітал» лишається єдиним перевізником в Сумах, що працює без затвердженого виконкомом тарифу. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Інтелект Капітал Сумщини, науковці та дослідники області готові допомагати місцевій владі рухатися в ногу із новітніми технологіями. Машина для зрізання пеньків, енергозберігаюча цегла. Ці та інші винаходи сумчан можуть щонайменше зекономити гроші громади. Сумський клуб «Інтелект Капітал» на теренах області діє вже 14 років поспіль. Під своїм знаменом він об'єднав найкращих науковців та дослідників Сумщини. Але до цього часу на винаходи клубу влада увагу не звертала. Ми за цей час провели десятки засідань, на яких обговорювали актуальні теми життєдіяльності міста, можливості розвитку економіки, впровадження новітніх технологій і так далі. Але, на жаль, все це було не востребовано, тому що так вийшло, що скільки ми не запрошували представників влади, ніхто, по-перше, не відгукнувся. Ми можемо дуже потужний зібрати осередок, який може бути корисним місту у різних напрямках. Запропонувати для господарства Сум можуть низку винаходів та проєктів. Один з них – запатентована машина для зрізання пеньків. Це той самий трактор, що підмітає вулицю, щітка така. Вмісто неї ставимо ми фрезерний барабан, підходить до пенька 5 см на секунду, який-то 30 секунд, і пеньок зрізається в рівень землі. Інший винахід – енергозберігаюча цегла. Її вигода також цілком обґрунтована. Предлагається робити кирпич, який по теплопроводності в 3 рази менше, ніж сьогодні гостовський кирпич. По нормам, довжину стінку городи із керамічного кирпича 90 см ограждаючий. І що ж робить сьогодні город? 2,5 кирпича робить, і клеїть, пенопласт, потім мажить, штукатурить, красить, і все. Ладушки. Це ж глупость. Виконувач обов'язків мера запевняє, роботу дослідників візьмуть до уваги.
адже місто, як ніколи, потребує нових ідей та корисних проєктів. В своїй діяльності я хочу, щоб у нас було повне порозуміння. Я завжди буду сприяти тому, щоб науковий підхід в життєдіяльності міста був на першому місці. Тоді ми зробимо так, що ми будемо і заощаджувати кошти, і сприяти розвитку медицини, розвитку інших галузей. Міські чиновники вже зацікавилися напрацюваннями місцевих винахідників. Кажуть, їх запатентовані надбання стануть у нагоді не лише Сумам, а й всій країні. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Частіше за попередні, забагато агітації, натомість жодних міжособиць та здорова конкуренція. Так характеризують виборчі перегони представники сумських громадських організацій та політичних сил. Якщо помилки і є, то через недосвідченість. На відміну від попередніх років, підготовка до виборів, відзначають свободівці, проходить набагато краще. Попри доволі молоді склади виборчих комісій. Наша молодь, яка загуртована Майданом, стала усвідомлювати, що вона є. Вона створює свою країну, вона контролює владу і вона повинна контролювати і вибір своїх кандидатів. Хто буде керувати державою, українці визначатимуть 25 травня. На думку присутніх, вкрай важливо, аби вибори президента відбулися вже у першому турі, бо на другий Україна просто не має часу. Ми не маємо жодного права розтягувати передвиборчу кампанію по виборах президента. Із зрозумілих причин. Чим скоріше ми оберемо законного, легітимного, сильного президента, тим скоріше буде лад в країні, тим скоріше до нас будуть прислуховуватися. Одночасно із виборами президента мають відбутися і вибори міського голови. На крісло сумського градоначальника претендують одразу 13 чоловік. На думку Віктора Казбана, найбільш гідний з них – Олександр Лисенко. Саме його демократичні сили обрали єдиним кандидатом, бо справжній патріот, вмілий організатор, а ще має досвід управління містом та чітку програму дій. Це один із лідерів Сумського Майдану. Це людина, яка жодною мірою ні на йоту, ні на крок не відійшла від своїх переконань, починаючи із листопада місяця і по сьогоднішній день. Ця людина глибоко знає інфраструктуру міста. Має здатність консолідувати громадськість, ну і політичні сили, звичайно. Уміє визначати пріоритети, а саме головне, мені здається, спрямований на результат. Звітувати громаді про свої наміри – таку можливість кандидати в мери матимуть 19 травня. Презентувати свої програми та відповісти на гострі питання їх запрошують сумські майданівці, які сподіваються, претенденти на крісло міського голови цю зустріч не проігнорують. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Одним чемпіоном більше. У Франкфурті, де 4 та 5 травня відбувся чемпіонат світу з перукарського мистецтва, нігтєвої естетики та макіяжу, сумський майстер-перукар Сергій Зима виборов призову сходинку. Завдяки нашому земляку збірна України посіла 4-те командне місце. Раз на два роки спортивний азарт та бажання диктувати моду збирає кращих з кращих майстрів на підмостках чемпіонату світу. Цьогоріч у Німеччині себе показали більше 1500 учасників з 52 країн. Нужно пройти чемпіонат Європи, затем у нас відбувається чемпіонат міра. На чемпіонаті міра я був в перший раз і масштаби, звісно, удивляю, да, когда мы с Машей туда только зашли, у нас отпали челюсти. Потому что это футбольное поле, огромный фест-холл, огромные экраны, миллионы людей. Україну представляли майстри з Києва, Маріуполя, Львова, Одеси, Харкова і, звісно ж, Сум. У номінації «Жіноча денна зачіска на довгому волосі» перукар Сергій Зима зайняв 5-те призове місце. Першість та третю сходинку вибороли німці. Друге місце посіла Росія, четверте – за Італією. Сергій Жартума розповідає формулу успіху нашої національної збірної. Ми більш творчі, у нас все більш живе, во-первых. Во-вторых, посмотрите на наших моделей, це 80% успіху. Рижий цвіт волос був вибраний, наверное, недельки за дві до чемпіонату. І коли ми приїхали туди, 99% були рижі. Тобто Україна залишається все-таки в тренді. Неабиякі метаморфози за час підготовки до виступу довелось пережити професійній моделі Марії Кузнєцовій. Я знала, на що йду.
Да. Зато за эти два месяца я себя увидела в роли блондинки, рыжеволосой бестии, так сказать, и вот сейчас вернулась обратно в свой цвет. И внутреннее состояние меняется, да, то есть какие-то перемены, и они каждый раз приятные. Мастер отработал 7 минут. А модель работает еще часа два на конкурсном поле. То есть она, во-первых, сидит часа полтора где-то, пока ходят судьи, пока фотографируют, пока судят. И потом еще где-то час они ходят по сцене. То есть у них 2,5 часа работы, а у нас 7 минут. Сергій не лише прославив сумську землю на світовій арені, але й допоміг національній збірній вибороти четверте командне місце. Сьогодні перукар перед собою ставить амбітні цілі, серед яких – проводження майстер-класів. Поки ж майстер збирає валізи в Санкт-Петербург на чемпіонат «Невські берега». Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. На сьогодні в мене все. Свіжі новини ви завжди можете знайти на сайті каналу patrina.tv.sumy.ua. Далі для вас цікава та корисна інформація. Залишайтесь АТВ.